Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20. «По той бік легенди». Вітаю вас в ефірі Ірина Воробей та Олександр Бондар. Ви слухаєте чергову програму «По той бік легенди». А говоримо ми сьогодні про легенди, головними героями яких є відьми. Олександре, от в Вікіпедії написано, що відьма – жінка, що володіє надприродними силами і використовує їх на шкоду людям. Основними вміннями відьм в Україні вважалися здатність до перевернецтва на різних звірів, вміння відбирати молоко у корів, вовну в овець, яйця в домашній птиці та сало у свиней. Коли ми згадуємо про відьм, Олександре, то уявляємо таку собі Бабу-Югу у ступі з мітлою або Маргариту з булгаківського роману. Мітла та ступа. Як вважаєте, Олександре, чому містичними властивостями наділені саме ці предмети? Мої вітання. Ну, по-перше, про ступу в українській міфології майже немає згадок. Це більше російська міфологія, що відноситься до Баби Яги якраз. А українські відьми літають самі по собі. Взагалі без мітли, без ступи. Іноді згадується і мітла. А мітла – це тому, що це річ, якою вимітають, якби прибирають непотріб з оселі. Тому, якби мітла, ми ж знаємо, безліч, не можна там обмітати людину, не можна... Ну, таких безліч-безліч різноманітних забобонів, пов'язаних якраз з мітлою. Тому мітла й наділена отакими от властивостями. Хто такі відьми, Олександре? Чи є вони на Чернігівщині? Цікаве дуже питання, чи є, чи немає. Але з точки зору історії, людина завжди намагалася пояснити, яким чином, от, наприклад, зникає молоко у корів. Треба було когось звинуватити, оскільки там не могла пояснити, що це хвороба. Просто у тварини хвороба, ну, банально, я скажу, от, до втрати молока можуть призвести глисти, гельмінти у корови. Але цього не знали, і треба було знайти винуватого. Тому знаходили відьму. По-перше, дуже чітко слід розрізняти в українській міфології відьму і ворожку. Це дві протилежності. Тому що відьма... робить на зло? Тільки на зло, так. А ворожка, навпаки, допомагає людям. Олександр, Олена Терещенко у своїй книзі «Прогулянки із приводами» розповідає, що всередині 19 століття в Козелецькому повіті записали легенду, яка розповідає про походження відьм. Давайте її послухаємо. Дружина Каїна нібито знала всяке зілля, а ночами видоювала молоко у корів вдови Авеля. За цим заняттям застав її, як сказано в легенді, бог Валосько. Та й запитав, а що це ти робиш? А те роблю, що стань та стій, відповіла відьма. Той від цих слів одразу став нерухомо, а тоді сказав, ну то й роби, коли робиш. З того часу начебто і пішли в Україні відьми, які по дворах ходять та птицю і худобу давлять. Ну, що скажете? Ну, цікаво, змішування біблійних форм з якимись народними, причому дещо навіть язичницькими формами. Це цікавий момент, і знову ж це повертаємось до того, що, знову ж таки, що може зробити відьма звичайній людині, звичайному там козаку або селянину? Це нашкодити його худобі, оскільки худоба – це багатство. Нашкодити його посівам, оскільки посіви – це багатство. Не бачила людина тутлю, шкідника, яка знищує урожай, і тому звинувачувала певну групу осіб. До речі, цікаво, що полювання на відьм, воно ж розпочинається в Європі ще в 1275 році. Ну дивіться, у звичайному праві війська Запорозького за відьмство спалювали. Це теж треба розрізняти. Були випадки, коли дійсно в Україні зафіксовано, що відьом спалювали. Один з них фіксувався в 17 столітті на Чернігівщині, якраз на Поділлі, коли жінка дожила до 120 років. В цей час в місті був мор, її спіймали. Причому не так, самобряд відбувався, він записаний. Саму жінку закопали по пояс в землю, обклали хмизом і спалили. Оскільки, вважали її дійсно відьмою. Я вам скажу, що вірування в відьм, воно досить сильне сьогодні. В Чернігівському державному архіві є судові справи, у яких невістка звинувачує свою свекруху в тому, що вона відьма. Давайте цю історію послухаємо.
У Державному архіві Чернігівської області зберігаються судові справи, у яких, зокрема, йдеться про жінку, яка свідчила, що свекруха якось збудила її посеред ночі і повела за собою по селу. Ішли вони у самих сорочках, а свекруха, зупиняючись біля осель, заходила до хлівів, на що невістці не говорила, а тоді наказала йти додому. Героїною іншої справи стала дочка диякона Новгород-Сіверської Воскресенської церкви Григорія Дашковича. Диякон іншого Хрестовоздвиженського храму звинуватив дочку Дашковича Домнікію у відьомстві. Нібито він бачив, як дівчина стояла вночі посеред вулиці в одній сорочці і з розпущеним волоссям. У руках вона тримала дійницю із молоком. Олександре, чому відьмами зазвичай називають жінок? Ну, є і чоловічий відьмак. Але якщо вірити міфології, то відьмак, той, хто віде, робить тільки добро. На зло відьмам. Це чоловіки. Це все до питання про жіноче чоловіче начало в міфології. От тобто чоловіки... таке змагання між чоловіками та жінками. Так. По-перше, ну, щодо цих судових справ, то насправді їх не чотири, їх безліч. Їх величезна кількість судових справ, де звинувачується в відьомстві. Це і в справах і Ніжинського полку, і Чернігівського полку. Ну, найперше, що слухачам може просто впасти в око, згадатися, це Конотопська відьма. Це теж наша територія, Конотоп. І Квітка Основ'яненко, коли писав свою відьму, він же взяв за основу народну легенду, якраз записану в Конотопі. Йому її розповів один з чоловіків, і він просто її прикрасив. І там якраз оцей образ Явдохи – це класичний образ української відьми. Там і випробовування на відьмацтво показано, коли вони топили жінок, і тільки Явдоха не потонула в спила. Там показано, як вона наводила оману на козаків в тому, що вони били там колоду, а не Явдоху. Там же ж показано цікаво, яким чином відбувалося, які саме види чарів використовувала Явдоха, щоб там закохалися, щоб зненавиділи один одного. Певно, найкращий твір, в якому от розписано, з точки зору, знаєте, і літератури, і етнографії. От що цікавого теж про відьом, то, в принципі, ці легенди фіксуються в кожному селі, оскільки вважається, що в кожному селі є відьма. Я от знаю ще одну легенду про те, як відьми впливають на погоду. От розповідали, що вони верхи на палиці, нібито літають по селах і висмикують пір'я з півнячих хвостів. По 5 пір'їн із кожного птаха. Ось чому у цей час часто чутно по дворах кукарікання переляканих півнів. Потім відьма начебто здіймається в небо і цим пір'ям розганяла хмари, не даючи дощу пролитися на землю. Казали, дощ піде лише тоді, як відьма помре. Ну, от це ж знову ж підтверджує те, що я казав. В чому звинуватили Євдоху в Конотопській відьмі? То, що в Конотопі давно не було дощів. А ще існують легенди про те, що відьма може чаклувати і впливати на суд. У нас ще одна легенда є, давайте її послухаємо. У 1719 році дружина заможного ніжинського міщанина позивалася з місцевим війтом. Аби виграти справу, відрядила свою служницю до села Липовий Ріг розшукати там знану ворожку Михайлиху Коржиху, щоб та допомогла в цій справі. Ворожка виконала перед будинком війта такий ритуал. Розсипала довкола дому землю із могили та конопляні зерна, а потім, приказуючи певні магічні формули, провела дії із замком. Замовниця вірила, що після всіх цих маніпуляцій її супротивник під час суду буде мовчати, тобто тримати рот на замку. Олександре, що з приводу того, що відьма може вплинути на судове право? Тут, я думаю, ішов момент залякування, якраз залякування супротивника в тому, що на нього накладено прокляття. Людина вже на підсвідомому рівні залякана, і вона боїться, що це прокляття дійсно здійсниться. Тому це робилося спеціально, навіть якось показово, щоб тій людині, проти якої робиться, донесли про це. От з точки зору археології, про відьм теж велика кількість цікавих нюансів. Наприклад, в Угорщині поряд з звичайним цвинтарем було розкопане невеличкий цвинтар, де були поховані жінки, у яких були підрізані ступні. Тобто, щоб відьма не вставала з могили. Це досить такий розповсюджений факт. Іноді там відьмам вбивали теж як вампірам, там, як упирям, кілки осинові. Ну, наприклад, досить таке цікаве поховання було описане чернігівським нашим археологом Петром Добровольським, який вів дослідження на початку ХХ століття в селі Табаївка, це Чернігівський район,
І там у нього в одному з курганів було, знаєте, дуже цікаве парне поховання. Була похована жінка і чоловік. І от голова чоловіка, у жінки були обрубані голені, ну, тобто гомілки, а голова чоловіка лежала між ніг у жінки. Тобто це пов'язується теж з якимось, от, що їх поховали не просто так. Ну, Олександре, після ваших розповідей я хочу сказати, що існують легенди, що наприкінці свого життя відьма страшно мучається та страждає перше, ніж помирає. От давайте цю легенду ми послухаємо зараз. У селі Киріївці Сосницького району розповідали про одну бабу, яку всі в селі вважали відьмою. Коли настав час їй помирати, кажуть, що днів зо три вона страшенно мучилася, аж доки якийсь знаючий чоловік не порадив родичам відірвати на стелі одну дошку, аби, мовляв, душі було легше вилетіти. Родичі так і зробили, і тієї ж миті стара померла. Прокоментуйте, Олександре. Тобто відьма за те, що скоїла під час життя, потім отримує в лапках таку собі нагороду. Ну, така нагорода, вона отримується, якщо відьма не передала свої знання. Відьми ж бувають двох типів. Вроджені відьмацтво і набуте відьмацтво. Вроджені, там безліч за народними повір'ями, це і сьома дочка у сім'ї, якщо сім дочок підряд. Це і третє покоління відьм передається від бабусі до онуки. Там величезна кількість цих. Але якби відьма має передати свої знання комусь іншому. Ви так розповідаєте, Олександр, я прямо вас запитаю, як у археолога, історика, ви, власне, вірите в відьм? Ні. Я відповім, що ні, але досить цікаво спостерігати за тим. Я, наприклад, наведу таку історію, яку от розповідала моя бабуся, покійна вже бабуся, вона була 25-го року народження. Так от вона розповідала про 33-й рік. Це вже антицерковщина. Повна. І от вона розповідала, що... До чого тут церква і відьми? Відьма насправді може ходити в церкву за народними повір'ями, і Христа цілувати, і хреститися може. Вона просто відьма, це жінка, яка вже продала душу дияволу, чорту, і чорти їй допомагають. Тобто, але в церкву вона ходити може, тому... Тобто, якщо жінка успішна, якщо в неї там щось так, виходить... То могли звинуватити. Так от, в 33-му році село Наденівка Козелецького району. Голод був доволі страшний в цьому селі, а єдине, що рятувало, це річка поряд. І от бабуся розповідала, що, ну, скільки, 8 років вже було, що одна жінка вдягала досить так якось дивно, на голову клала щось на кшталт горщика, це все прив'язувала, йшла в поле і здійснювала там якісь обряди. І от якби її родина не страждала від голоду. Тобто, ну от... Тобто бабуся вірила? Але це бабуся в це бачила. Я вам скажу, що вони дійсно ще от в 30-х роках, 40-х роках вірили в відьом. Наприклад, в Любачі я теж неодноразово чув легенди про відьом. До речі, там є Лиса гора, Лисиця, вона так і називається. І дійсно вона лиса, на ній нічого не росте. Там росло дві берези на моїй пам'яті, і в них постійно лупили блискавки. Тому їх зрізали. І якраз за любицькими повір'ям, Любач – це Рібкінський район, стародавнє місто, да, там більш тисячолітня історія. І там якраз на цій Лисій горі за повір'ями і злітаються на шабаш відьми. Тобто, ну, це мені розповідало от на початку 2000-х років. А давайте, Олександре, ще одну легенду послухаємо. Таку історію розповідають у селі Виблі. Якось сільські дівчата зібралися на досвідки у хаті баби Палажки, а не знали того, що господарка була відьмою. Коли вже полягали спати, бабця вийшла на середину хати. Волосся розпатлане, обличчя страшне, щось там примовляє. Злякані дівчата посхоплювалися і в одних сорочках вибігли на вулицю, переночували в сусідській хаті, бо страшно було йти поночі додому. А раптом десь у темряві перестрінеш відьму. Ну, от вам, Олександре, історія про дівчат, які побачили серед ночі хазяйку хати і перелякалися. Ну, вже розумієте, що відьми могли сприймати і людину з якимись певними психічними відхиленнями. Або, ну, на старості літ, звісно, з'являється якісь вже ж негаразди з психікою, і тоді людину сприймають, що ось вона щось собі під ніс там бормоче. Зараз медицина це все дуже просто пояснює. Тоді же ще навіть, ну, 50-х, взяти 50-ті роки 20-го століття, це ж сприймалося як ненормально. Ми тут, Олександре, з вами розповіли, ну, десяток легенд точно. І виникає запитання наприкінці нашої програми. Ну, їх декілька. По-перше, чи вірити відьом, чи ні, чи існують вони.
на Чернігівщині насправді чи ні? І чому їх так багато, цих легенд про відьом саме в Поліському краї? Поліський край – це не дивно, оскільки це традиційний край. Це край традицій, звідси населення виїжджає, але мало приїжджає. Тому легенди зберігаються. І дуже сильно ці легенди всі зберігаються у нас тут, в нашій місцевості. Щодо того, чи є відьми чи ні, ну це справа кожного – вірити в відьмацтво чи не вірити. Тому що так, як і вірити в ворожок або не вірити в баб Шептух. До цих пір, вибачте, у нас їздять до баб Шептух, це все розповсюджене. А Шептухи – це відьми чи ні? А, ні, Шептухи – це якраз ворожки. Їх основне завдання – допомагати людям. І, до речі, будь-який відьминський приворот може відшептати якби знахарка. Якщо є плюс, то є обов'язково мінус. Ну, якщо є мінус, то обов'язково плюс. Тобто людина, коли придумувала собі відьму, як таку, вона придумала і антидот від неї. Це от знахарки, добрі знахарки, бабусі, які там допомагають людям. Коли, Олександра, людина щось не розуміє, от вона придумує собі такі надлюдські властивості. От так, там, ну, так, давайте згадаємо, ну, певно, найпопулярнішу українську пісню «Червона рута», да? Ти червзілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Тобто, по суті, Івасюк описує відьму, яка шукала, якраз відьму вночі папороть шукали, і після цього займалися чаруванням. Ми говоримо про те, що на Чернігівщині зберігаються традиції, тому так багато легенд про відьм. Відьмами називають людей, переважно жінок, які роблять щось зле, лихе. Хочу нагадати для наших радіослухачів, що ви слухали чергову програму «По той бік легенди». У студії була Ірина Воробей та Олександр Бондар. Сьогодні ми розповідали про легенди, які присвячені поліським відьмам. Ми зустрінемося, як завжди, з вами наступної суботи. Хай вам щастить. До побачення. «По той бік легенди». Ми йдемо незвіданими стежками історії. Ми відчиняємо двері, за якими на нас чекають легенди про сумних привидів, чернігівські скарби, вічне кохання та таємниці народних переказів. «По той бік легенди» – програма на українському радіо «Чернігівська хвиля». Слухайте нас щосуботи о 17:30 з повтором у неділю о 12:20.